Ну, знов-таки, запишемо тему лекції. Лекція номер 2. Це основні визначення формальних криптографічних протоколів, їх вразливості для розподілених комп'ютерних систем. Розглянемо з вами два питання. Перше питання. Причини виникнення вразливості традиційних та розподілених комп'ютерних систем, типові вразливості комп'ютерних систем, типові віддалені атаки та їх приклади. Це перше питання. Друге питання. Формальне визначення криптографічного протоколу властивості, що характеризують безпеку протоколів. Ну, зовсім класно. Це 8 сьогодні у нас. Це дивна така, дуже дивна ситуація. Дуже дивна наявність студентів, я маю на увазі. 80%. Так, записали, так? Основні джерела, де можна розширено почерпнути ті питання, які ми розглядаємо на лекції, це перше. Це така є дуже давня, але така непогана книжка Зежда і Важко «Основи безпечності інформаційних систем». Москва, Гаряча лінія Телеком, 2000 год. Опять-таки, знов-таки, не шукайте там якихось конкретних порад, але загальний підхід, загальне питання щодо побудови системи захисту криптографічних протоколів, системи експлуатації криптографічних систем там є. Друге джерело, яке ми будемо використовувати, це теж підручник Черемушкін Олександр Васильович. Криптографічні протоколи. Основні свойства і уязвимості. Москва. 2009 год. Переходимо до першого питання. Як оцінювати ті вразливості і ті загрози, які виникають в комп'ютерних системах під час їх розроблення, експлуатації та потім розслідування інцидентів. Ну, по-перше, всі помилки, оскільки це технологічні системи, це є неприродні системи, так? Тобто це є системи, які створені та експлуатуються людьми.
то всі помилки, які пов'язані з функціонуванням цієї системи, вони і є вразливості. Тобто, всі вразливості – це є помилки, які виникають при побудові, проєктуванні і експлуатації системи. Все зрозуміло, так? Якщо ми спроєктували систему так, нашу комп'ютер, щоб вся інформація оброблялась згідно з визначеними нами правилами і тільки по ним, і не було ніяких помилок при проєктуванні цієї системи, так? При виготовленні її обладнання, при налагодженні експлуатації, все було б добре. А ті помилки, які є природними, за рахунок чого? Ненадійності, працювання якихось засобів захисту і засобів обробки інформації, за рахунок там якихось природних явищ, вони були б що? Нейтралізовані тими засобами і заходами безпеки, які ми заклали тут. Але є вразливості. Вразливості пояснюються тим, що на всіх цих етапах, от давайте запишемо, етапи життєвого циклу комп'ютерних систем, проєктування, реалізації, інсталяція та налагодження, та налагодження та експлуатація систем. Цим притаманні помилки. І ці помилки породжують вразливість. Які в свою чергу що породжують? Вразливості, наше перше питання комп'ютерної системи, яких буде залежати, як будувати і криптографічні протоколи для захисту інформації в них, ми повинні розуміти, по-перше, принципи побудови комп'ютерних систем. Ми торкнулись на минулому заняття про це. Так, і ми повинні розуміти, як, за рахунок чого, за рахунок яких властивості цих самих систем вимикають ці помилки і вразливості. Ну, була проведена таке гігантське дослідження в рамках проєктів, двох проєктів, міжнародних проєктів. Research in Secure Operation System, проєкт RISOS, це перший проєкт. І другий проєкт, який був проведений, це проєкт Protection Analysis, PAP. От в рамках цих двох проєктів розроблена була методологія виявлення гіпотетичних вразливостей. Тобто, формувались деякі гіпотези про вразливі компоненти, і ці гіпотези аналізувались шляхом вивчення проєктної документації, документації реалізації та проведенням так званих penetration тестів. Зрозуміло, що таке penetration тест. Так? Це тести на проникнення. Тобто реальні перевірки ступені захищеності систем. Ну, до речі, нагадаю вам, що захищеність системи може бути перевірена двома
принципово різними методами, так? Це методами формального аналізу. Ну, є деякі ідеологи, ну, наприклад, там, деякі стандарти ISO. І порівнюється система, вимоги, які реалізовані системи, порівнюються з еталоном. І друге, це методи тестування. Коли система моделюється за допомогою або чорного ящика, або білого ящика, або сірого ящика, в залежності від того, що ми знаємо про, що супротивник знає про систему, так? І відбувається деяке тестування. І відбувається, ми отримуємо деякі показники, і за рахунок цих показників і обчислюється показник, загальний показник стійкості системи до певних атак. Так от, в рамках цих двох проєктів були виявлені 7 основних причин виникнення вразливості. Які це саме причини? Перша причина – неповна перевірка допустимості значень критичних параметрів. Багато з цих причин вони вивчались при вивченні питання надійності програмного забезпечення, програмного проектного забезпечення, але ці самі причини можуть приводити до виникнення вразливості систем безпеки інформації. Що це за вразливість? Ця вразливість, ну, прикладами відомої такої, такі, відомими прикладами таких вразливостей є, наприклад, SQL-ін'єкції. Знаєте, що таке SQL-ін'єкція, так? Коли не повністю перевіряються параметри тих запитів, які надаються в SQL-запросах до баз даних, так? І проходить виток, непрямий виток секретної таємної інформації. Що, хто наведе приклад мені, що це буде, коли ми звертаємось до криптографічних перетворень? От що таке неповна перевірка допустимості значень критичних параметрів? Ну, який приклад може бути в криптографічних системах? Ну, наприклад, тестування якості генераторів випадкових чисел. Так? Тобто, якщо ми маємо неповний або недосконалий тест генератора псевдовипадкових чисел, да, то це приводить до зламу системи управління ключами, як наслідок приводить до зламу системи. Такі приклади, наприклад, якщо стосуватися криптографічних протоколів і криптографічних систем, перший такий приклад, дуже розповсюджений, був злам SSL-протоколу в браузері перед, як це, прародителя, да? Или, попередника Mozilla, да? Norton Browser, да? Netscape-навігатор. Друга причина – це протиріччя в перевірці допустимості значень критичних параметрів. Ну, прикладами таких вразливостей, протиріччя перевірці допустимості, якщо декілька систем використовують одну і ту ж, наприклад, знов таки повернемось до генератора псевдовипадкових чисел, якщо вони використовують один і такий самий генератор,
І ми перевіряємо, але для одного протоколу допустимий порог є одним, так? А для іншого – іншим. Так? Тобто тут ми допускаємо більшу якусь таку свободу да, параметрів. А в іншому випадку менше, то отут може відбуватись знов-таки вразливість, яку ми не можемо передбачити заздалегідь. Третя причина. Наявне сумісне використання кількома користувачами конфіденційної інформації. Наявне сумісне використання кількома користувачами конфіденційної інформації. Ну, наприклад, ми використовуємо якусь спільну пам'ять, так, і не проводиться функція чистка пам'яті. Тобто ми використали цю пам'ять для збереження своєї ключової інформації, після цього ця пам'ять виділяється іншому користувачу без очистки. Користувач має доступ до нашого ключового параметру, до наших конфіденційних даних, але він не проводить ні зламану систему, ні зламану систему, нічого. А просто з рахунок неправильного використання і неправильного проектування системи. Четверте. Асинхронний контроль параметрів або неадекватна послідовність дій. Асинхронний контроль параметрів або неадекватна послідовність дій. Ну, тут коментарі, мабуть, зайві. Чому? Ну, всі знають, що таке механізми семафорів, наприклад, в операційних системах. Так. І якщо порушуються, наприклад, ці механізми семафорів, то допускається, відбувається звернення одне і те ж саме до критичних ресурсів і проходить злам системи. П'яте. Недостатня надійна ідентифікація, авторизація. Ну, тут я нагадаю вам те, що ми казали торік. Правило 3А. Це authentication, authorization, audit. Якщо відбуваються помилки в самому першому кроку ідентифікації і авторизації, то більше нічого не потрібно. Тобто всі процеси суб'єкту в системі обов'язково повинні бути ідентифіковані і аутентифіковані. Тому що без цього проводити якісь заходи з забезпечення безпеки інформації, якийсь контроль доступу недоцільно. Шосте. Можливість порушення заборон та обмежень. Можливість порушення заборон та обмежень. Ну, тут мається на увазі дуже широкий спектр причин виникнення. Ну, наприклад, неправильно визначений був поріг обчислювальних властивостей супротивника, так? І ми можемо зламати якісь там шифри, перебрати якихось там ключі і таке інше. Ну і на кінець те, що ми з вами будемо дуже ретельно вивчати, це сьоме використання помилок в логіці функціонування механізмів захисту. І зараз я вам наведу приклад, простий логічний приклад. Навіть такий гумористичний приклад, коли при повній надійності механізмів криптографічний протокол є ненадійним. Нехай у нас є система звернень до лікаря і два правила логічних.
Ну, перше логічне правило. Якщо відміняється візит до лікаря, так, і цей візит до лікаря відміняється менше, ніж за тиждень, тобто Т і так, Т менше, Т один, менше тиждень, то необхідно платити 200 доларів. Друге логічне правило. Можна переносити Т1, ну, тобто Т, час візиту до лікаря, на будь-який час. І це є безкоштовно. Зрозуміло, так? Вже зрозуміло чи ні? Ну, тоді перше правило, воно не працює. Чому? Я дзвоню до лікаря, так? І прошу перенести його, да, мій візит на, куди? На, там, на 3 тижні. Так? А потім прошу, що? Відміняти. Цей візит. Тобто я ніколи не заплачу ці 200 доларів. Зрозуміло, так? Хоча і перше правило логічне, і друге правило логічне. А от система правил вже не логічна. Так точно відбувається, коли ми з надійних, здається, надійних, дійсно надійних механізмів реалізації криптографічних перетворень та шифрів з надійною автентифікацією, з надійною шифруванням симетричним, асиметричним, ми складаємо криптографічний протокол, і в ньому з'являються притаманні саме протоколу вади. Так? Який приклад найбільш такий простий? Це приклад протоколу Man-in-the-Middle, да? Протоколі Діфіркера. Да? Пам'ятаєте, да? Вразливість. Тобто ми протокол класичний Діфіркера додаємо супротивника, який не може вичисляти, рахувати дискретний логарифм, але може перехоплювати і надавати від свого імені повідомлення. Що відбувається? Якщо супротивник стоїть посередині, да, то він від свого імені, да, отримує, від свого імені посилає і встановлює один ключ з одним абонентом та другий ключ з іншим абонентом. І всі повідомлення посередині він має, може читати. Мін де використовується? Використовується не тільки для зламу протоколів, да? А зараз дуже широко використовується де, хто мені підкаже? В системах моніторингу дуже широко. Тобто всі системи, які контролюють HTTPS, трафік організації, тобто такі системи, як DLP, наприклад, вони широко використовують цей принцип. Широко використовують цей принцип. І тому при повністю захищеному протоколі відбувається моніторинг без зламу криптографічних механізмів. Це в Казахстані тоді було так, що вони хотіли встановити сертифікат HTTPS один для всіх користувачів. Так. Встановлюється сертифікат, да? Ну, це стандартна практика в організації. Да? Але там вони хотіли зробити це для всієї країни. Да? Да?
такий приклад теж був. А сучасна система контролю трафіку, да, всі практично, і IPS, да, і системи Intrusion Prevention System, і DLP, Data Loss Prevention, вони використовують от такий механізм міта. І знов-таки підкреслюю, що це відбувається не за рахунок зламу окремих компонентів, а тільки за рахунок зламу логіки функціонування механізмів захисту. Що стосується розподілених обчислених систем? Для них розподілені обчислені системи мають, матні обчислені системи, як ми з вами казали, мають властивості наступні. Що вони орієнтовані на передачу інформації. І тому специфічними властивостями, навіть які називають типовими вразливостями, розподілених обчислених систем є, запишіть, дві. Є два типи властивості, які називають TUA, типовими уязвимостями, і TVA, вразливостями обчислених систем. Перше. Впровадження хибного об'єкта. Впровадження хибного об'єкту. І друге, нав'язування ложного маршруту. Впровадження хибного об'єкту, впровадження ложного маршруту. Ну, Прокоментую перше. Дуже типова і розповсюджена вразливість першого – це коли ми використовуємо ложний IRP-сервер, хибний IRP-сервер або хибний DNS-сервер. Ці атаки вам відомі, але я трошки на них зупинюсь. Що таке хибний IRP-сервер? Ви знаєте, що IRP-протокол, він використовується для цього. Для чого? Для встановлення відповідності між MAC-адресом та IP-адресом. Так? Тому, якщо цей сервер, да, який відповідає за справжність цих за відповідності, да, MAC-у і IP, замінити власним, то що ми можемо? Ми можемо перенаправляти трафік весь, що йде в сеті, да, на себе, потім перенаправляючи його до справжнього абонента. Тобто ми дуже просто можемо використати пасивне прослуховування каналу. І якщо немає застосування додаткового механізму конфіденційності, наприклад, механізму шифрування, то ми маємо весь трафік, який нам не призначений. Другий приклад. Хибний DNS. Так? Для чого використовується протокол DNS? Для відповідності, так, символів, чисельних, IP-адрес, да, доменним іменем, тобто символів. Теж така ж сама картина, так? Тобто ми формуємо якийсь сайт, сервер з відповідним нашим, наприклад, іменем www.google.com, да? Всі запити, да? І Gmail, кращенько, всі запити ведемо на наш сайт, створюючи фейковий сайт і повністю
контролюючи, наприклад, навіть пошту відповідного об'єкта. Зрозуміло, так? Да? Тобто ці дві впровадження хибного об'єкту – це є типовою віддаленою атакою. ТДА. Друге – порушення маршруту. Коли це відбувається? Ну, коли ми порушуємо роботу маршрутизатора. Да? Коли ми на рівні або VPN, або на рівні просто VLAN порушуємо роботу і перенаправляємо також трафік. От такі дві типові вразливості є, які притаманні саме розподіленим системам. Тому що розподілені системи – це є, передусім, мережевими системами, орієнтовані на передачу даних. Зрозуміло, так? З першим питанням, так, більш-менш зрозуміло, так? Тобто у нас є 7 причин виникнення, так? Але головна причина – то є помилки, да, в розбудові системи. Якщо ми згадаємо, знов-таки, типовий алгоритм побудови комплексної системи захисту інформації, якщо все відбулося без помилку, то все добре. Якщо ні, то ми маємо вразливості, які приводять до атак і які приводять до всяких речей. Аналіз типових атак в розподілених системах може, і висновками його є те, що ми можемо виявити і сформулювати декілька типових віддалених атак, які ми з вами розглянули, і приклади, які навели. Отож, ми можемо перейти до другого питання, да? Переробимо, да? Робимо, так? Да? До другого питання і поки що робимо.